Продовжуємо розповідати про питання, які обговорювали посадовці Білгород-Дністровського під час засідання виконавчого комітету 5 липня. Приділили увагу програмі туризму. У нас була рекомендація Одеської обласної ради, згідно рішення на зміни в їхньому положенні, для того, щоб прийняти співфінансування з обласним бюджетом на вказівники, у нас у нашій програмі не було такого слова вказано. Тому ми змінюємо слово, додаємо слово «вказівники» в своїй програмі, для того, щоб можна було зробити сумісний такий проєкт, який буде встановлювати необхідну кількість вказівників, початок, будемо так сказати, на цей рік, скільки ми зможемо встановити, з урахуванням їхнього співфінансування. Отож, будемо сподіватись, що завдяки цьому туристи Білгород-Дністровського не будуть вештатись містом в пошуках культурних пам'яток. Далі до трибуни вийшла Тетяна Мунтян, яка відзвітувала про підготовку закладів освіти до нового навчального року. Роботи тривають. Звернула увагу і на проекти, які у найближчий час необхідно втілити у життя. Серед них – укріплення фундаменту учбового корпусу школи-гімназії та не тільки. Готовий у нас проект і пройдена експертиза по спортивній площадці ліцея на 1 315 000 і капітальний ремонт. Готуємо проект по першому садику. Там дійсно складна ситуація з кровлею і була комісія під руководством Альберта Анатольовича. Зараз ми заказуємо проект, тому що почати новий учебний рік, тобто в сентябрі місяці дітей туди прийняти невозможно в корпус. Діти вже в цьому році спали в музикальному залі, тому що там аварійна ситуація. Він розробляється, ну не тільки зараз, коли нам дали указання. Альберт Анатольович проводив обслідування. У ході обговорення цього питання присутні з'ясували, що проблема у вищевказаному дитячому садочку виникла ще навесні. Чому втратили так багато часу, пояснив Павло Шопський. Хотіли просто упростити цю ситуацію, щоб виграти і час, і сроки. І ті дефекти мати. Но коли ми подали документи на експертизу, нам зробили замечання, що нам зробили проєкт. Тому ми повернулися на прозоро, виставили, обійшли з проєктної організації і в течение, наверное, 2-3 днів ми будемо мати проєкт з експертизою. У мера міста виникло питання, чому у цьому переліку нема школи номер 6, адже там теж є проблеми з дахом. На що Павло Шопський відповів, що на ці потреби гроші не передбачені. А як могли б гроші в бюджеті розвитку, коли немає у вас проєктної документації? Ми гроші розглядаємо тільки при наличі проєктів. Год назад ми вели розговор о том, що в 6-й школі необхідно срочно провести ремонт криші. Через год мы сегодня, сейчас говорим о том, что нам нужно подготовить проектную документацию. Браво. Ну, не только ремонт крыши. Если стоял ремонт крыши, мы бы сделали бы просто, опять-таки, дефектным актом. Термомодернизация всего здания. А там, как мы можем говорить о термомодернизации здания, когда крыша течет? Крыша течет уже. Обговорили і витрати на дидактичний матеріал та щодо закупівлі парт. В результаті цей проєкт рішення присутні підтримали. Далі присутнім запропонували розглянути питання щодо дозволу на створення комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр міста Білгород-Дністровського». Після тривалих дискусій вирішили проєкт підтримати з урахуванням внесення певних змін до положення зазначеної установи. Олена Малеїван, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.